Доброго дня! В Україні обирають президента. Про порушення та як триває робота на окружних виборчих комісій розкажемо вже за кілька хвилин. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На Миколаївщині вже проголосували 22,5% виборців. Станом на 11 годину 31 березня виборчі дільниці для голосування відвідали 196 367 виборців. Про це повідомляють спостерігачі громадської мережі «Опора» з посиланням на дані ОВК. Так, за даними окружних виборчих комісій, на окрузі номер 127 вже проголосували 26 533 виборці. На окрузі номер 128 – 28 тисяч. 161 виборець. На окрузі номер 129 участь у голосуванні взяли 23 567 виборців. На окрузі номер 130 61 676 виборців. На окрузі номер 131 свої голоси віддали 29 837 виборців, а на окрузі номер 132 26 593. І у відділі комунікації поліції Миколаївської області вже зафіксовано два порушення. У центральному районі в кабінку для голосування зайшли дві жінки – мати з дочкою. З'ясували, що одна з жінок має проблеми із зором, тому вони зайшли вдвох. Поліція проводить перевірку. А в селі Кінець-Піль Первомайського району виборець порвав бюлетень і кинув ящик в знак демонстрації своєї позиції щодо непідтримки жодного з кандидатів. На місці події розбираються поліцейські. У Корабельному районі жінка не змогла проголосувати. Їй повідомили, що свій голос вона вже віддала. На місці працює слідчо-оперативна група поліції, яка збирає матеріали для подальшого вирішення питання про надання правової оцінки події. Про це повідомили на сайті Національної поліції Миколаївської області. Перебіг виборів на Миколаївщині коментує Максим Ахрамєєв, заступник начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Всі дільниці Миколаївської області відкрились вчасно за виключенням однієї. Було затримання на 21 хвилину, виключно із-за технічних причин. Правоохоронці забезпечують охорону громадського порядку, виборці мають можливість проголосувати. На даний час ми маємо інформацію про два можливих порушення. Поліцейські знаходяться на місці і розбираються в ситуації. Зараз безпеку на дільницях забезпечують понад 2000 поліцейських. А дільниця номер 480-826 почала роботу вчасно. Люди зайшли до кабінок, проте потім не змогли вкинути бюлетені в виборчу скриньку. Контрольні листи не були готові. Ви голова комісії? Ви голова комісії? Де? Чому досі не можна кидати бюлетені в урну? Чому не можна? Ви мені розкажіть, чому не можна? Що? Контрольний лист в урну. Де? Спочатку відкриття дільниці було б необхідно составити контрольні листи, які не були вовремя оформлені. Ну, вони були оформлені неправильно. У нас було змінення фамілії, і тому були зміни. Станом на 12 годину на виборчих дільницях зафіксовані порушення закону України. Про це говорить координатор програм Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» у Миколаївській області Олександр Ухмановський. Суттєвих порушень майже немає. Є більш-менш там технічні проблеми, є масові проблеми. Є порушення щодо відкриття дільниць. Вчасно, багато дільниць затягнулися з утренним засіданням та відкрилися 8.07-8.10. Є проблеми те, що на території в приміщенні для голосування знаходиться, наприклад, буфет, що прямо заборонено законом та виявляється є грубим порушенням законодавства. Є деякі проблеми зі списками виборців. Тобто є декілька випадків грубого порушення законодавства, є системні порушення
там відсутність інформаційних стендів дільничної виборчої комісії, неправильне розташування кабінок для таємного голосування. Але це не впливає суттєво на результати виборів. Виборча дільниця номер 30001 територіального виборчого округу номер 129 на території державної установи «Миколаївський слідчий ізолятор» почала працювати вчасно о 8 ранку. Станом на 9.00 порушень на дільниці зафіксовано не було. Голосування йде згідно з розпорядком, нарікань ніяких нема. На дільниці присутні спостерігачі, також були спостерігачі з Америки, там всі Сіетла приїжджали. Кількість бюлетенів, отриманих на дільниці, 744. Виборців, що сьогодні голосують, 742. Станом на 9.15 70 чоловік зробили свій вибір. Голосування відбувається по камерам. В одній камері в середньому знаходиться по 6-8 чоловік. Тобто вивели одну камеру, вона пройшла, проголосувала, завели, виходить інша камера, так після. І так по черзі всі камери, всі особи йдуть на голосування. До виборчої дільниці засуджених супроводжують працівники державної установи «Миколаївський слідчий ізолятор». В першу чергу є дотримання статті 8 закону України про попереднє ув'язнення, оскільки є особи, голосують покамерно. Ну, в принципі, у кожної особи є документ, який підтверджує його особистість. Він підходить, бере бюлетень, так само проявляє волевиявлення, як і всім, в принципі, особи. Також контролює процес голосування Світлана Одінцова, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області. Говорить, станом на 9.30 порушень прав засуджених під час голосування не виявлено. Відповідно, якщо будуть систематичні порушення, ми зможемо реагувати. Повноважена складе певне подання для того, щоб в подальшому ці порушення були зафіксовані та вжити відповідні заходи. Процес голосування на цій виборчій дільниці планують закінчити о 16.30. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського міського пологового будинку номер 2 розмістили виборчу дільницю номер 480-867. Кількість бюлетенів відповідає кількості койкомість – 150. В комісії 9 людей. Дільниця відкрилася вчасно. Дільниця відкрилася о 8 годині. Але перед цим ми дістали бюлетені, перерахували їх. У нас було розписано, хто та за що відповідає. Я займаюся тим, що стежу за тим, як відбуваються вибори, щоб все було на місці і щоб всі виконували свої завдання. В лікарні 4 відділення. На стаціонарному лікуванні знаходяться 17 жінок. На 9.10 проголосувало у нас 5 чоловік. 32-річна Олена Большова – одна з них. Жінка на 31-му тижні вагітності. У лікарні місяць. Розповіла, яким, на її думку, має бути майбутній президент. Не брати хабарі і припинити війну. Це саме перше. Я голосувала за майбутнє України, за майбутнє наших дітей. Я хочу кращого майбутнього для них. Жінка каже, дільниця зручна. Звичайно, людей небагато, не треба стояти в чергах. Прийшли, проголосували і пішли. За правопорядком слідкує один правоохоронець. Дільниця працюватиме до 20-ї години. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні у будівлі обласного палацу культури, де розташований територіальний виборчий округ номер 127, дільниця номер 480-764, голосував Олексій Савченко, голова облдержадміністрації Миколаївської області. Я просто переконаний, що ми повинні зберегти наші цінності, зберегти наші напрямки. Ми повинні і далі рухатись в ЄС, ми повинні зайти в НАТО. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Станом на 10-ту годину на виборчій дільниці номер 480-841 проголосували 175 виборців. Роботу розпочали вчасно. Як це відбувалось, знають кореспонденти Суспільного Світлана Кльосова та Юлія Кускова. Всі бюлетні отримали люди, які працюють за столами, і комісія, яка піде для голосування за місцем перебування виборців. Далі сейф пустий, ми його звільнили, як того вимагає закон про вибори президента України. Дільниця номер 480-841 знаходиться в Інгульському районі на базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 28. Тут розмістили 5 столів, відповідно до адрес виборця. За виборчим процесом слідкують семеро спостерігачів. 18-річний студент-політолог Захарія Лозьбін – один з них. Ми тут наблюдаємо за тим, щоб не було фальсифікації. Нам заздалегідь надано список тих фальсифікацій, які зазвичай відбуваються. І ми наблюдаємо, щоб не було ознак жодної з них. Станом на 9.45 не було зафіксовано жодних порушень. Проголосувала за свого кандидата 35-річна Анастасія Горух. Прийшла на дільницю з 5-річним сином Максимом. В общем, говоримо, хто нам і буде. Загалом розповідаємо йому, хто буде за нас говорити перед усіма країнами, хто буде нами керувати ці 5 років. На цій дільниці голосує і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Мені важче, а може і легше робити свій вибір, бо я знаю багато чого, чого пересічний громадянин не знає, а просто немає часу цього дізнатися про те, що відбувається в країні, про те, що відбувається з місцевими бюджетами, про те, що як змінилась країна за останній час і взагалі все, що відбувається, всі процеси, з якими я працюю. На підвіконні стоять 3 маленькі перевернуті виборчі скриньки. Вони призначені для голосування за місцем перебування. Формують такий витяг із списку. Цей весь список дається комісії, яка потім о 2-й годині, ми кидаємо 2-й контрольний лист з позначкою часу, дільниці, хто проїде разом з міліціонером, вони поїдуть і проведуть голосування у тих виборців, які за місцем перебування. Є люди, яким 90 років, 89, вони не здатні пересуватися. За місцем перебування поїдуть 3 члени комісії. В скриньку опустять 2-й контрольний бюлетень та зафіксують час. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.